Фракція «Народний фронт» відстоює якнайшвидше прийняття закону про створення Вищого антикорупційного суду. Ми переконані, що питання створення антикорупційного суду – це питання економічної та політичної стабільності нашої держави. І це вимога, яка вже давно була висунута нашими партнерами і на яку Україна погодилась, поступово впроваджуючи антикорупційні реформи. Згадайте, що було зроблено за 4 останні роки з антикорупційного пакету реформ. Ми з вами створили НАЗК, НАБУ, систему ProZorro, яка суттєво заощаджує використання бюджетних коштів під час закупівель. Ввели електронне декларування статків посадовими особами і народними депутатами. Внесли зміни в Конституцію щодо оновлення суддівського складу. Сформували новий Верховний суд. Спростили дозвільні процедури. Внесли зміни в законодавство про прозору і публічну приватизацію. Зменшили єдиний соціальний внесок, що слугувало виведення з тіні зарплатні, яку виплачували в конвертах. Дерегуляція бізнесу. Важливою точкою цього пакету реформ у боротьбі з корупцією є прийняття закону про створення Вищого антикорупційного суду. Ще раз наголошую, що це питання економічної та політичної стабільності в державі. Антикорупційний суд – це давно висунута і загальновідома вимога Міжнародного валютного фонду. Без подальшої співпраці з МВФ і доступу до інших джерел кредитування, пов'язаних з цією програмою, в країні буде економічний колапс. Щоб берегти країну від дефолту, як це зробив прем'єр-міністр Арсеній Яценюк у 2014-2015 роках, необхідно продовжувати курс реформ уряду Яценюка. Альтернативи цьому курсі немає і не існує. Сьогодні парламент повинен врятувати ситуацію. Ми маємо створити антикорупційний суд. Фракція Народного фронту, підкреслюю, голосуватиме за законопроект у другому читанні, як і підтримало його більшістю голосів в першому. Тому ми звертаємось до усіх колег цього тижня підтримати законопроект і зробити ще один вирішальний крок у боротьбі з корупцією. Ми також наполягаємо, що допрацьовані в законопроекті мають бути враховані рекомендації наших міжнародних партнерів. Щоб дисциплінувати процес, давайте надамо можливість профільному комітету успішно завершити консультації з міжнародними партнерами та підготувати узгоджений документ до остаточного голосування. Ми виконуємо свій обов'язок. Народний фронт проголосує за такий законопроект, і ми зробимо ще один безпрецедентний крок – створимо Вищий антикорупційний суд. Отож, активно працюємо над цим законопроектом, оскільки цього чекає вся наша країна. Антикорупційна реформа потрібна не комусь за кордону, вона потрібна насамперед Україні. Дякую.